Уявіть собі, 610 тисяч гривень. Це фірма Знаднєнка, яка була замовником управління капітального будівництва Державної обласної адміністрації. Значить, і наняли цю фірму, лише два власники було. Вони всю підряд наняли собі два катка, розумієте? Запустили 10 метрів, чуть оскатали, і нема хлопців. Платять гроші наперед? Пояснюю, тепер пояснюю, по рішенню тендера, виявляється, ця фірма виграла тендер в обласній раді. Так от, по рішенню, по закону, якщо фірма виграє тендер, їй перераховується 30%, а внесуть тендер на 3 мільйони. Тобто уявіть собі, що вони... Так, тобто з 3 мільйонів це 900 тисяч. Тобто це зобов'язання державного бюджету, їм мають перерахувати. Що, неможливо знайти? Що значить мають перерахувати? Але вибачте мене, хто буде шукати? Вони все не хочуть шукати. Ні ви навіщо не шукати. Я вибачаюся, стосовно доріг. Оздоровлення цим дітей не треба. Яка в нас вода була? Можете представити, що у кожного якась є яма, то все стоїть, то все бачить, забиє. Ніхто не прийшов. Коли ми стали ходити, я лічно була в Києві, що є одна жінка, яка поїхала в Англію. Вона продала все і поїхала в Англію. Я на тут не можу. Нам відповіли, вам повинні повести ваш мер, обласний, там хто є. Вони додають до стола, не до стола, не дають. Ви знаєте, що тепер на дати півтора року не було. От ви що, боїться, не можуть побачити, подивіться. У нас люди мокро стоїть, стовби. Ми можемо зробити до половини? Можемо. Чому за кордон? Беріть за кордоном. Я була у Польщі, справді поляки, так вони й кажуть, що ми є правильно. Ну вони живуть ліпше, ніж ми українці. Та ми робимо тут і день, і ніч. Ми своїх дітей вчимо вчити правильно. Моя дитина йде по Кобилянській, не кинула бумажку по примусорник, а несе ту бумажку кидає у мусорник. Чому не вчать? Питання яке, що чому не закрили стави тепер? По-друге, чому в школах батьківські кошти ми маємо міняти? Вікна, двері, що за нас? І це все 20 років протворилося при Федорукові. В Верховній Раді. Чому? Дайте депутату, ну хай Що в Верховній Раді він буде робити? Та він вийде сюди. І перед сповіді 2008 року вона була розглянута саме в міській раді з тим, щоб будувати два шляхи. Ставки Заставнівського і Новоселицького району. І другий шлях – це дамба, починаючи від Мамаївці і закінчуючи Московським лісом. Вартість цих робіт складає 300 мільйонів гривень. То ми сказку вже чули. Чули. А що ти дайте послухати? Вам не подобається, дайте Так, ти руки протягнеш? То протягнеш ногу. Ну не перебивайте, дайте людям. А він бреше, що ви не він бреше, що? Я хочу люди перебивають. Людина говорить, Ви до нього прийшли послухати. Не перебивайте, дайте людині. Ну, давай. Вартість програми 300 мільйонів гривень. Хочу послухати. І це має бути державна програма. От, до речі, в моїй передвиборній програмі написано про те, що добитися. У нас є програма протестовних заходів, яка не фінансується. Програма захисту Садгірського району. Це не тільки вулиця Можайська, це вулиця Артема. Всі дві причини. Перше, ставки знаходяться в підпорядкуванні області. Так, уже не його нібито. Ну, Господи, бо ну можете... Ну що ви не можете допомогти? Роблять перве. Я абсолютно спокійний. Всіх зняв. І вас знімлю. Не проблема. Так що не нормально. Значить, ставки, які передані в оренду. Що значить, які? Нічого збирати не треба, ніякі гроші. Все заплатили. Ви зверніть увагу. От я була в таку ситуацію, що я була в столиці. І у школах вікна поміняні, там міняють кошти. Депутати, які вийшли, депутат, так і не кажуть, підприємець такі. Ви поставите вікно, знаєте, що потрібно. Є Павло просто. Правда,